Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – платники податків, основа держави. Сьогодні експерти громадських організацій «Центр протидії корупції» та «Центр соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» представили результати дослідження «Яка ціна держави для миколаївців?». Мета проєкту – повідомити містянам про їх частку у формуванні державного бюджету. Як ми можемо контролювати розподіл бюджетних коштів та протидіяти корупційним проявам у цій сфері, розповість наш сьогоднішній гість. В студії експерт Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Микола Малуха. Микола, добрий вечір. Добрий вечір. Приємно вас бачити в нашій студії. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. І наш контакт на телефон 76 92 33. Саме за цим телефоном ви можете ставити свої запитання. Микола, будь ласка, яка ціна держави для миколаївців за результатами ваших досліджень? Поділіться, будь ласка, інформацією, скільки сплачують миколаївці за послуги держави у вигляді податків. Яку частину реального доходу громадянина складають податки та як розподіляються сплачені гроші? Ну, за наші... Відразу скільки питань? Ну, так, зараз я це понад 60 тисяч гривень. Тобто це половина тих грошей, які заробила людина, ну, мешканець Миколаївської області, і саме власне стільки він собі віддав, і таку ж саму частину він залишив собі, і на ці гроші він купив товари, послуги і так далі. Ось зараз ми бачимо, у нас є інфографіка, і давайте ви прокоментуєте. Середня... Так, це 6620 гривень, це середній дохід людини, який він отримує на руки. А потім, але вже з цієї суми він сплатив десь приблизно 40% своїх податків. Це в нас йдеться про єдиний соціальний внесок, це 22%, це податок на доходи фізичних осіб 18%, ну, якраз на ці суми вказані. І також це є податки з... товарів та послуг. Тобто, коли ми йдемо в магазин, ми сплачуємо 20% ПДВ зі всіх товарів і зі всіх послуг. І так само є ще підакцизні товари. Це, наприклад, алкоголь, тютюн, пальне і електрика, за які теж йдуть додаткові ставки. І от таким чином ми бачимо, що десь 60 270 гривень мешканець Миколаївщини залишає собі. Тобто, він на ці гроші, власне, купує товари та послуги. І 60 130 гривень він віддає державі у вигляді податків та різних зборів. Зараз буде наступна інфографіка, ми потім ще обов'язково подивимось. А, будь ласка, ви проводили опитування, і що показала проведена вами опитування? Чи розуміють миколаївці, скільки податків вони сплачують і куди йдуть їх гроші? Ну, насправді це не ми, це навесні цього року компанія GFK, це така міжнародна соціологічна компанія, робила опитування по Україні, чи знають вони, українці, скільки вони сплачують податків і взагалі, чи є безкоштовні державні послуги. Там було запитання, чи існують безкоштовні державні послуги, і от по південному регіону, куди входить Миколаївська область, 20% сказали, що так, вони вірять, що є послуги, які вони отримують від держави безкоштовно. 20% зі 100? Зі 100. Наприклад, у Києві десь 40% людей вірять, що є безкоштовні державні послуги. Тобто в Миколаївщині краще розуміють, що держава чогось коштує, ніж, наприклад, у Києві. Але проблема в тому, що ніхто не знає про приблизну суму сплачених податків. Хтось каже 5%, хтось каже 18%, ну, маючи на увазі ПДФО. Але от ця от, і коли ми проводимо ці наші просвітницькі акції, тобто ми об'їжджаємо 15 великих міст України, куди входить Миколаїв, і от ми спілкуємося з людьми на вулицях, пропонуємо порахувати податків, і коли ми їм повідомляємо, що ви ведете половину своїх доходів, їх ця сума вражає. А чому миколаївці так не дуже добре знають, куди йдуть їх гроші? Як ви думаєте? Ну, насправді, ну, вони не відрізняються від решти. Тобто, в цілому в країні, ну, розумієте, проблема в тому, що от, в західних країнах, на які ми хочемо рівнятися, там зі школи пояснюють, як функціонує держава, що держава функціонує на гроші платників податків. Скільки приблизно... Тобто цьому навчають ще да. зі шкільної скрині? А в нас цього немає. В нас, на жаль, існують певні міфи про те, що є безкоштовна медицина, безкоштовна освіта, що субсидії надає якийсь Кабмін, а насправді це гроші платників податків. Так само в нас не знають, скільки приблизно люди віддають, тому що у нас система оплати праці, яка передбачає, що людині дали чисті гроші, він їх отримав і забув, що хто що за нього там сплатив. Бо
в тому ж таки, наприклад, в Сполучених Штатах людина в кінці року вона заповнює декларацію, скільки вона отримала грошей, скільки вона заплатила податків, і він раз на рік він бачить цю точну суму. Ну, відповідно, він так само там зазначає якісь додаткові витрати, наприклад, на освіту чи медицину, і від держави вимагає, ну, може отримати повернення частини своїх грошей. У нас, на жаль, інакша система, і ця система не стимулює, щоб люди дізнавалися про те, скільки вони грошей віддають. І, в принципі, це є дуже погано, бо, скажімо так, нечистим на руку керівникам, політикам, це дуже зручно. Вони можуть маніпулювати громадською думкою. А ваша діяльність спрямована саме на розвіяння цих мифів, так? Ну, взагалі, наш аналітичний центр займається розробкою макроекономічних аналізів і для того, щоб ефективно використовувалися бюджетні кошти. Але ми зрозуміли, що коли ти спілкуєшся з урядовцями, якщо немає суспільного тиску, вони нічого не будуть робити. Тобто всі найкращі рекомендації, вони будуть їх кудись класти собі в стіл. Тому ми запустили просвітницький проєкт, який називається «Ціна держави». І от його якраз мета – це розвіювати міфи і пояснювати пересічним українцям про вартість держави і про податки в тому числі. Як ви думаєте, чи вдасться розвіяти ці міфи? Ну, якщо що робити, то, звісно, з часом вдасться. Ну, принаймні, за час існування нашого, от ми створили свій податковий калькулятор в 2014 році, і вже 300 тисяч українців ним скористалися. Тому ми вирішили, що треба розширити ту кількість людей, які знають свою суму податків, і ми запустили цю національну просвітницьку кампанію. До речі, на жаль, це перша в Україні просвітницька кампанія, яка розповідає українцям про вартість держави. Перша, але не остання. Да, будемо сподіватися на те. Останнє. Ми вже дивились інфографіку, а зараз за допомогою наступної інфографіки ми можемо простежити наповнення держбюджету та розподіл податків миколаївців. Будь ласка, Микола, прокоментуйте. Так, це чек від держави, так. Тобто ми нагорі бачимо ту середню чисту зарплату, яку людина отримує, і потім в нас є розподіл, на які саме статті витрат вони йдуть. Ну, зокрема, 43% усіх податків миколаївців, ну, це взагалі в цілому по країні, вони йдуть до пенсійного фонду. Ну, зокрема, миколаївці заплатили 26 тисяч гривень на пенсійний фонд. Друга стаття витрат, також і вона там зазначена, це в нас освіта. 6400 гривень віддали на освіту. Тобто немає безкоштовних шкіл, садочків, університетів. За все це ми заплатили зі своїх податків. Ну, зокрема, і на медицину так само віддали 3400 гривень. І давайте зараз подивимось наступну інфографіку, нам її представлять, і ви прокоментуєте її, будь ласка. Так, ми також порахували, скільки приблизно мешканець Миколаївської області заплатив за останні 5 років, і ця сума складає 213 тисяч гривень. Так, за останні 5 років кожен мешканець Миколаївщини сплатив на послуги держави 213 тисяч гривень. Так. Угу. Добре, я думаю, що миколаївці теж зрозуміли. Окрім загальної інформації про податки, ми можемо проілюструвати корупційну справу, яку розслідує Національне антикорупційне бюро України. І те, як масштаби вкрадених у ній грошей співвідносяться із податками миколаївців. Зараз ми подивимося на це, і Миколай прокоментує. Миколаївці та корупція, будь ласка. Ну, зокрема, тут йдеться про 1,5 мільярда гривень – це гроші, які були вкрадені з двох транзакцій Національної зернової корпорації, яка торгує зерном. І, власне, ми хочемо завжди проілюструвати, що не вкрадуть в якоїсь абстрактної держави. Це гроші, які вкрадені у вас з кишені, тобто ви недоотримали якісних послуг, наприклад, не отримало нових лікарень, нових шкіл, не отримало нових доріг, тому що у вас це було вкрадено. І, власне, от ми ілюструємо, скільки це приблизно треба було працювати, щоб якби компенсувати цю суму. І якщо не помиляюсь, у нас там десь йдеться про те, що десь 120 років мешканці власне міста Миколаїв мали би, точніше, перепрошую, 25 тисяч мешканців Миколаєва мали працювати цілий рік, щоб цю суму заплатити в державний бюджет. Скажіть, будь ласка, якими джерелами ви користувались, коли виводили ці інфографіки? Ну, ми користувалися Держстатом, також державним казначейством. Ми брали плюс закон про бюджет України,
України, і ми, відповідно, всі ці розрахунки ми робили вже за допомогою нашого калькулятора, коли ми вносили податкові ставки, так що ми оперуємо офіційними даними, які надає державна статистика. Остання інфографіка свідчить про те, що саме корупційні справи, вони в Миколаєві існують і так міцно тримаються? Ну, ми, на жаль, ми не робили конкретно по корупційних справах в кожному регіоні. Ми взяли найбільш резонансні на національному рівні і проілюстрували, наскільки вони нанесли шкоду. Ну, так само ми можемо навести інший приклад, пов'язаний з корупцією. Це детективи НАБУ встановили, це вже якби доведено, і ці вже справи передані до суду, що через там, здається, 600 кримінальних справ і вартість для втрат держави складає 196 мільярдів гривень. Тобто це тверда цифра, на яку можна спиратися, коли говорити про вартість корупції. І от якраз ми порахували, що це, наприклад, мешканцям Миколаївської області коштувало 13 років працювати, і ці їхні податки були якби фактично вкрадені. От, це причому з тих справ за останні 3 роки те, що вдалося встановити. А насправді масштаби корупції ще більше. А скажіть, будь ласка, Микола, якщо порівняти Миколаїв з іншими містами нашої країни, ви багато подорожуєте, у вас є дослідження і є результати? Так, Миколаїв – це вже 9-те місто, в яке ми приїхали. Ми так само маємо дослідження по іншим містам з приводу там сплати податків. І можемо сказати, що, наприклад, Миколаївська область, якщо говорити про корупційність, на жаль, ми якби не робили таких докладних речей, але, наприклад, ми розраховували знову ж таки середні зарплати і також розраховували відрахування до державного бюджету. І, до речі, тут треба зазначити, що Миколаївська область є донором, тобто вона приблизно на 4,6 мільярда гривень віддає більше в бюджет державний, ніж вона отримує від нього у вигляді субвенцій, пенсійних виплат. Тобто Миколаївці справно сплачують податки, але не все повертається на їх користь, так? Тут питання в іншому, що більше якби податкована база. Скажімо, більше підприємств, тому відповідно більше працівників, більше зайнятого населення і більше населення того, яке працює офіційно. Тому відповідно і більше податків збирається. Наші податки, які ми сплачуємо державі, є основним джерелом наповнення державного та місцевого бюджетів. Будь ласка, Миколай, як активізувати громадян до контролю за розподілом цих грошей? Як вас активізувати, миколаївці? Ну, скажімо так, ми зайнялися цією кампанією, бо ми віримо, що без усвідомлення громадянинам себе як платника податків, який за все платить, за все, що відбувається в державі, за все, що не відбувається. Це якраз є базова річ, яка примушує людину слідкувати. Ну, візьмемо якийсь приклад. Школа. Я вже казав, що 6400 гривень заплатили за школу, і, наприклад, коли в школі піднімається питання, а давайте-ка ми ще скинемося по 200 гривень на ремонт класу, чи для того, щоб поміняти вікна, то це не означає, що ви просто 200 гривень віддали, не шкода на дитину, а це означає, що ви віддали 6400 своїми податками і ще 200 гривень. І тоді це усвідомлення, що ти насправді заплатив за ту школу, примушує, наприклад, батьків, ми віримо, що це примушує, до речі, в деяких містах так і відбувається, що вони починають слідкувати за бюджетами. Зараз на сайті ЄДАТА є можливість знайти всі транзакції по всім державним закладам, скільки вони отримали грошей, на що вони витратили, скільки коштувало там, я не знаю, заміна меблів і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, інструменти є. Немає інтересу. Бо, в принципі, люди не завжди... Чому немає інтересу? Тому що вони не пов'язують, скажімо, неефективне використання бюджетних грошей зі своїм гаманцем. Тобто, в багатьох є думка, що якщо вкрали гроші в держави, значить, добре, то він обдурив державу. А нема зв'язку, що він справді вкрав мої гроші. Що я, наприклад, моя дитина не отримала нову парту, моя, наприклад, бабуся не отримала якісного лікування в новій палаті. І я не отримав, наприклад, якісних доріг і не потрапив через це в аварію. От розумієте, коли це буде усвідомлено, тоді, відповідно, люди будуть пильнувати і будуть ставити конкретні незручні запитання політикам. А це все починається з усвідомлення, що ти є платник податків. Скажімо так, ми з тими людьми, з якими ми спілкуємося в регіонах, які є активістами, наприклад, вони слідкують за як використовуються бюджетні гроші, вони там долучаються до різних моніторингових ініціатив, вони, в принципі, всі
ну, в більшій частині, вони, коли заходили на калькулятор, вони приблизно знають, скільки вони віддають державі. І це є одним з тих мотивуючих інструментів, який якби штовхає людину, ну, скажімо так, тримати руку на пульсі і тримати все під контролем. А чи можна сказати, що ви навчаєте людей рахувати гроші, які вони сплачують державі? В принципі, да. Для цього ми створили цей калькулятор, який є на нашому сайті cost.ua, бо ціна держави в Google вбиваємо. І він якраз і дає можливість. Тобто він дає буквально в один клік, ну, за там 10-15 секунд максимум порахувати приблизну, ну, максимально точну суму своїх сплачених податків. Тоді людина вже розуміє, скільки він віддав на школу, скільки він віддав на армію, скільки він віддав на чиновницькі апарати і так далі, і так далі. А скажіть, будь ласка, в європейських країнах несплата податків – це важкий злочин, тяжкий злочин. Як в Україні? Ну, розумієте, тут я б, наприклад, не став би там стигматизувати пересічних громадян, які, наприклад, працюють в магазині там або десь на ринку і там не сплачують податки або там зі своїх доходів, або не сплачують податки там з проданих товарів. Розумієте, там на Заході ця історія про несплату податків, вона почалася з трошечки інших речей. Наприклад, якщо якийсь урядовець, ну, людина, яка наближена до влади, він має, наприклад, статки десь там умовно на мільйон доларів, але офіційно він заробив там 20 тисяч доларів за рік, то це вже означає для податкових органів, що він або А, він займається відмиванням грошей, або Б, він використовує своє службове становище в, ну, для того, щоб збагачити. Все, і для цього є кримінальна відповідальність, людину за це починають переслідувати, ну, відповідно, там саджають, конфіскація майна і так далі. Нас, на жаль, цього немає. Тобто, поки на вищому рівні ці там депутати, якісь люди, які працюють в уряді, в парламенті, які поки не буде, скажімо, того дотримання, скільки ти заробив, стільки ти витратив, а вони там пишуть, що у них там зарплата там 100 тисяч гривень, при тому вони їздять на автомобілях по 100 тисяч доларів, от коли це почнеться, тоді можна, в принципі, вимагати від громадян, щоб так само вони сплачували податки і, відповідно, щоб їхні витрати співпадали з їхніми доходами. А як ви думаєте, чи зможете ви своїми дослідженнями і своєю роботою саме спрямувати, щоб так було, як ви зараз сказали, в нашій країні? Ну, ми це насправді не дуже наш профіль, але принаймні ми віримо, що завдяки таким от ініціативам і от поширенню цього нашого калькулятора і інформація про сплату податків, люди почнуть говорити конкретно і предметніше. Тобто вже не буде менше популізму. Ну, принаймні, люди будуть мати щеплення від популізму. Коли хтось буде обіцяти, що він підвищить там пенсію в 2 рази, то тоді його запитають: добре, от я там мешканець Миколаєва, сплатив 26 тисяч гривень пенсійний фонд. Що це означає? Вдвічі підвищити пенсію, це значить, я більше ще маю 26 тисяч гривень заплатити податків, чи що? Тобто вони почнуть ставити такі запитання, і от якраз, ну, власне, коли ми розповідаємо, що ви віддали 50%, то люди ставлять дуже багато запитань. А що мені робити? А як мені контролювати владу? От, власне, ми вважаємо, що це наша, ну, можливо, вона дуже проста інформація і здається якось такою непримітно, неважливо, але вона якби примушує ставити багато інших запитань. І от, власне, ми на це націлені, що тоді буде поставлено в тому числі оце запитання і про те, щоб була відповідальність за несплату податків або зловживання грошима платників податків. Навчитись ставити запитання, які ще ніколи до цього не ставили, так? Так, так. Привласнення бюджетних коштів – мета корупційного злочину, замах на власні кошти громадян, які вони чесно сплатили через свої податки. Як закріпити усвідомлення цього в наших співгромадянах, будь ласка? Ну, чесно кажучи, знову ж таки, повертаючись, на мій погляд, ну, мабуть, дійсно, більше говорити про те, що все, скажімо, що, перше, не існує державних грошей, от про це говорити, що є гроші платників податків, бо бюджет України, він складається на 73% з грошей пересічних платників податків фізичних осіб. От про це починати говорити. Бо розумієте, коли, знову ж таки, в нас є певні маніпуляції, що от є якась абстрактна держава, вона якось якимось чином генерує гроші і роздає їх там по справедливості або по якимось показникам всім людям. І тоді, звісно, в людей може виникати питання: ну, якщо є безкоштовна медицина, ну, хоч якась, але ж безкоштовна, або там є там безкоштовні дороги, ну, хоч якісь, і треба цьому радіти. Але коли людина буде розуміти, що
справді немає державних грошей, є лише його гроші, і оці погані дороги – це за його гроші зроблено, тоді, відповідно, він буде інакше до всього іншого ставитись. Тобто в нашій державі немає ані безплатної освіти, ані безплатної медицини. Субсидій безкоштовних теж немає. Нічого немає безкоштовного, так? Та за все це хтось заплатив. Тобто заплатили платники податків, от ми з вами. І про це, друзі, треба усвідомлювати. Чи можемо ми контролювати розподіл бюджетних коштів та протидіяти корупційним проявам у цій сфері, Микола? Так, на щастя, от з 2014 року з'явилось дуже багато, в тому числі, електронних інструментів, які дозволяють моніторити, як витрачаються гроші, ну, відповідно, на це намагатися впливати. Ну, зокрема, на сайті є дати, є інформація про всі транзакції. Тобто, якщо, наприклад, вам цікаво, як розподіляються кошти школи, куди ходить ваша дитина, ви можете це знайти, подивитися, поставити директору запитання, а звідки, а чому ви витратили, наприклад, на закупівлю меблів там, або інших там підручників або харчів, такі-то гроші, а на іншому можна було дешевше. Також є Прозоро, який дозволяє дивитися і побачити всі транзакції, які відбуваються. Ну, я можу навести свій приклад. Я коли вчергове перерахував свої податки, і я живу в Київській області, і в нас дуже погані дороги з дірками. Я от один раз навіть потрапив, ну, не в аварію, а, скажімо, проколов собі шини завдяки цьому. І є такий на мобільному телефоні застосунок, називається «Каратель». Ви його собі завантажуєте на телефон, і ви можете писати скарги. Тобто ви фотографуєте яму, або, наприклад, там якісь є інші види скарг, і надсилаєте автоматично органам місцевої влади, надходить скарга, що просимо виправити, наприклад, там ту дірку на дорозі. От я почав це робити по своєму місту, і там через місяць-півтора дірку таки залатали. Тобто, скажімо, це от усвідомлення примусило мене, ну, скажімо так, мені встало вже якось образливо, що я заплатив за це гроші, я отримав погану дорогу, я ще заплатив за нові шини. І тому я почав шукати інструменти, і от знайшов такий дуже простий, який дозволяє, в принципі, на якомусь мінімальному рівні боротися. Скажімо так, ми в рамках нашої кампанії, ми розуміємо, що не всі будуть, ну, всіх є свої турботи, є сім'я, є робота. Сидіти цілодобово на сайтах і там знаходити якісь там транзакції, якісь там підозрілі тендери і так далі, це, ну, справа і професіоналів, і, в принципі, це дуже витратна річ. Але принаймні ми віримо, що люди, коли вони підуть, наприклад, на вибори, вони вже не будуть піддаватися якимось популістичним гаслам, не будуть, скажімо так, піддаватися обіцянкам політиків, які розповідають про все, що завгодно, але не про те, що стосується податків і грошей. І вони, власне, будуть і обирати, ставити запитання конкретно, скільки грошей це буде коштувати мені, звідки ви візьмете гроші, чи не буде для мене це означати, що мені придеться більше сплачувати податків. От ми віримо, що от, власне, свідомий вибір – це буде один із найкращих от результатів от за підсумками нашої кампанії. В Миколаєві теж не дуже гарні дороги, і в Миколаївській області. І, будь ласка, ось ви вирішили проблему, коли ви прокололи шину. А що ви можете порадити миколаївцям? Ну, якщо вони потрапляють у небезпеку, ну, і якщо говорити теж про дороги, то нехай машини завантажують цей застосунок «Каратель» на свій телефон, і це принаймні той мінімальний інструмент, який не вимагатиме від вас, наприклад, знання з права, тобто як треба грамотно складати скарги. Це не вимагатиме від вас навіть додаткових часових витрат. Ви просто сфотографуєте, автоматично відправите, там сидять волонтери, які надсилають до відповідних установ ці всі невдоволені відгуки від громадян. Миколай, будь ласка, поділіться вашими враженнями від роботи саме в Миколаєві. Мають на увазі органів влади? Ні, ось ваші колеги працювали тут, і, будь ласка, ваші враження. Ну, я скажу так, в принципі, частина, ну, вони вражені майже скрізь однакові. Тобто, дуже багато людей. Ну, люди причому усюди однакові, так? Ну, вони, скажімо, чесні, так, порядні люди. Ні, я маю на увазі, якщо от говорити от про нашу тему про податки, тобто ми, от, зокрема, сьогодні на вулиці у нас були от тут інформаційні курси,
куби, потім ми роздавали оці рахунки від держави, пропонували людям порахувати податки. Так, у вас був дуже напружений день. І от, ну, я вам скажу так, багато людей каже, що ми не сплачуємо податки через те, що, наприклад, якщо вони зарплату отримують в конвертах, або, ну, повністю в них якби неофіційні доходи. Пенсіонери так само до нас підходили, казали, що ми не сплачуємо податків. Але от ми якраз їм, ну, пояснювали, навіть ми пропонували на калькуляторі порахувати, скільки вони сплачують. Ми, до речі, навіть в рамках нашого дослідження ми порахували, що навіть пенсіонери, вони не працюють, але вони купують товари, послуги, і вони десь на рік віддають 5,5 тисяч гривень державі. І от ця інформація шокувала. Тобто, в принципі, у всіх містах одинаково. Люди думають, що вони не сплачують, або сплачують якусь незначну частину, не мають загальної уяви, але коли ми рахуємо, розповідаємо, то вони відчувають який такий шок. Тобто ви навчаєте і сьогодні навчали миколаївців рахувати свої гроші. Ну, принаймні, ми закликали зайти на сайт і порахувати, якщо вони хотіли. Бо, ну, на жаль, теж не всі люди відкриті, не всі хочуть рахувати податки. Вони беруть інформаційний цей флаєр і йдуть вже по своїх справах. І, будь ласка, на завершення нашого ефіру, Микола, що ви можете порадити миколаївцям? Я можу порадити зайти на сайт «Ціна держави» і постійно рахувати свої податки. Особливо кожен рік, тому що кожного року приймається новий бюджет з новими обіцянками політиків, із бажаннями щось збільшити, якісь витрати ще розширити. І таким чином ви будете знати постійно, скільки вам буде обходитися держава і, відповідно, обіцянки і популізм політиків в тому числі. Тобто популізм і обіцянки політиків – це не завжди є реальність. Не завжди. Але, наприклад, коли вноситься якийсь проєкт бюджету, то ми вносимо ці якби базові зміни, які відбуваються, і таким чином ми рахуємо податки. Ну, наприклад, навіть все одне, тут популізм, умовно кажучи, скажімо так, уряд підняв мінімальну зарплату, але ми також внесли ці зміни і показали, що люди стали сплачувати більше податків по єдиному соціальному внеску. Так що, в принципі, можна порахувати, скільки коштує покращення кожному з нас. Микола, спасибі вам, що завітали до нас в студію. У нас сьогодні був експерт Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Микола Малуха. Наш ефір завершено. На все добре.